Привіт, Катерино. Доброго здоров'я. Радісно і мило вас бачити. Як ви? Не чую. Як ви? Лоу, чутно мене? Гараж. О, так, вже Ефірна чутно студія. звук. Вже чутно. Добре. Моє питання, як ви? Дякую. Працюємо. Морально, як завжди, непросто, як і всім, але як і більшості, ви мене виправляєте завжди. Не узагальнюємо, але працюємо. Як ви? А в чому моральна непростота у вас? Ну, у мене постійно важко читати новини. Важко читати. Ну, сьогодні зрозуміло, як і у всіх, вокзал. Вокзал – це ще один якір, який ми просто маємо і тепер не забудемо. Знаєте, як у нас Буча стала, будь-яке місто, кажуть, стало Бучею, яке зазнало таких трагедій. Так і зараз, після вокзалу, після цього, що сьогодні сталося в Краматорську. Я думаю, ми цього не забудемо тепер. А у вас як? Розумієте, я дідо 3 онучок. І от я думаю, читаючи сьогодні, я намагаюсь селективно новини читати, тільки ліди. І от я думаю, що я відчуваю. Я намагаюся відчути, що я відчуваю. Відчув би, якби 5 свинособак гвалтували декілька годин одну з них. І знаєте що, у мене нема ненависті, у мене нема роздратування, намагання когось засудити чи кричати, як це так. У мене спокійне почуття вбивати їх всюди, де я їх бачу. Оскільки я не на фронті і не маю цього задоволення внаслідок мого віку, і розумового і фізичного стану. Ну, всіх цих посіпак, які роками топили тут, в Україні, за руський мір, я буду вбивати за будь-якої можливості, фізично вбивати. Не беручи до уваги те, яке покарання, згідно нашого гуманного кримінального статуту, мене може очікувати. Я просто буду їх вбивати. Ніяк домовитися для перемовин, ох, давайте ми їх поймем, велика руська культура, ну не всі вони такі. От у мене був знайомий один, Олександр Ржавський, він в ранні 90-ті був депутатом Верховної Ради, він Загинув. Був кандидат. Ні, він не загинув. Вбитий. Його застрелив в його маєтку. Я там був 1 чи 2 рази в 2014 році. Ну, він заможний чоловік, там прекрасний такий дорогий маєток в Бучі. Він же їх запросив, судячи з того, що я читав, він їх запросив до себе. Я не знаю, з яких міркувань. І вони його вбили. Вони його вбили. Ну, все. І в цьому сенсі, Катя, у мене як у мужчини, як у дідуся і розумової сталої людини, у мене почуттів немає. Ні до росіян, ні до цієї країни, ні. І в цьому сенсі моє велике питання, я би хотів з вами його обговорити, оскільки я читаю ваш, як ви знаєте, прихильник, уподобальник, чи я не знаю, як це правильно сказати, обговорити деякі речі. І, зокрема, отаке. У нас багато, перепрошую, це мені тут повідомлення валяться з усіх боків, зараз виключите. У нас багато, що хотів сказати, забув. Що тепер обговорюється питання, я бачу це по стрічці, яка у мене дуже селективна. Є 2 пункти головних. Пункт номер 1. Путін у деяких вже в Гаазі. Ох, сказав Штайнмаєр, що його треба і Лаврова судити. Ох, там такі-то написали, що вони не уникнуть покарань.
Очевидно, це загальне прагнення українського народу, щоб вони дістали те, що вони заслуговують, але я не знаю, чим їх можна покарати. Я просто не знаю. Це один тренд. А другий тренд – ми вже перемогли. Ми вже їдемо до Києва, ми вже повертаємося в рідні місця. Я не даю ніякої оцінки цьому. Але ми вже перемогли. Так я хочу сказати те, про що ми казали і говоримо в наших ефірах від самого початку. У нас попереду ще великі жертви. Багато крові, багато руйнувань. І от це шапками закидаємо, Запад нам поможе. Це все, мені здається, негідно тих жертв, про які ми чуємо і бачимо, і пропускаємо через себе. От такі мої відчуття. Я сиджу в тих, які у мене можуть бути, Каті, почуття, я можу їх пред'явити, між іншим. Зараз я їх не стидаюся. Я сиджу, як ви бачите, є електрика, є інтернети, працює наша сільська крамниця. Я можу пити гарячий чай солодкий, і пити каву варити, і годувати людей, і читати щось, і гуляти на своєму подвір'ї. І я думаю, скільки мільйонів українців цього позбавлені. І мені соромно за те, що воно у мене є. Якось так, такі мої почуття. Ви тут? Катерино, треба перезапустити. Якщо я ще не зависла. Так, вже відвисли. Чутно мене? Так. Хотілося б знайти правильні слова, тому що у всіх є зараз сприйняття, оце відчуття вцілілого, про яке вже тільки лінивий не говорить. Але додала до вашого переліку ще третій пункт. Ви кажете, перший, що Путіна покарали, другий, що там нам Захід допоможе, чи вже перемога. А третій ще пункт є такий, що мені здається, що у нас ще попереду розбрат між українцями. Тому що вже зараз я читаю якісь чати, яких я учасником маю щастя бути, навіть якісь сусідські чати, де вже починають люди налаштовані проукраїнські, налаштовані патріотично, з'ясовувати одне з одним стосунки, доводити одне одному, де командування не мало рацію, де за Бучу, за Маріуполь і так далі. Тобто починаються от такі настрої в суспільстві, і як ми знаємо, українці часто багато українців багатьом не задоволені. І я думаю, що на нас чекає після перемоги, яка ще дуже не близько, і після всіх смертей і горя, яке ще буде якогось чимало, нас чекає ще з'ясування стосунків, як я це бачу. Ну, це буде неодмінно. Це неодмінно буде. І перші ознаки вони вже є. Я сьогодні бачив прекрасне відео, як п'ятий президент України ходив по київських вулицях, оточених дуже добре екіпірованими охоронниками, і якийсь чоловік крив його просто матом посеред вулиці з криками: «Що, а то за 2 тижні ви завершили?» Воно вже проростає. Хтось має відповісти за це все, що відбулося, але, очевидно, відповіді ми отримаємо через декілька поколінь, я думаю, якщо ми їх отримаємо. Наступні покоління істориків зможуть звести докупи 2 вислови, які я з посиланням на посадових осіб можу зараз озвучити. Одна з говорячих голів адміністрації президента на прізвище сказала голова: «Та, ми знали ще в листопаді, що буде напад, але ми нічого не зробили і не говорили, щоб не підбурювати український народ». А другий секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов каже: Ні. Так що це було? Моє питання. Я не вимагаю відповіді сьогодні. Ви зараз про Арестовича? Це ви сказали. Ви зараз про Арестовича?
Так, Це ви якщо ви зараз про сказали. Арестовича, то наскільки я зрозуміла цю ситуацію, я теж дивилася це інтерв'ю. Наскільки я зрозуміла, пам'ятаєте, був цей скандал з його звільненням. Я не знаю взагалі, чи він був дотичний і близький до влади, і я не знаю, з яких міркувань його повернули. Точніше, я можу лише здогадуватися, з яких міркувань його зараз повернули і наблизили, тому що він все ж таки має ту властивість публічного якоїсь комунікації, яка подобається чималій кількості людей. От а на той момент він сам це підкреслював, що він знав про це зі своїх якихось джерел, і він думає, що влада так само про це знала. Тому все ж таки я не схильна довіряти на 100% всьому сказаному. Треба сумніватися завжди, але треба брати до уваги і оці формулювання, які він вживав. Можливо, і справді людина просто якоюсь мірою хизувалася своїми умовиводами, своєю здатністю щось передбачати і щось вгадувати таким чином. Хто знає, заднім числом. Да, ми всі мудрі, ну я так точно, заднім числом, це до доктора не ходи. Є така подружня пара. Вона воює від 14-го року. Олена Білозерська і її чоловік, я, на жаль, не знаю, як його звати, а його позивний є Вольф. Вольф. Українська добровільна армія, правий сектор. Вона книгу написала «Записки нелегального солдата». Але питання не в цьому. Вольф написав півроку тому, є цей текст, він оприлюднений, де розписано по пунктам, де, як і коли будуть наступати росіяни. У мене питання, якщо одна людина могла це написати, вирахувати, то де були наші СБУ, служба зовнішньої розвідки, бла-бла-бла, розвідувальна служба Міністерства оборони, військові аташе в різних країнах і так далі. Ми сьогодні це не будемо, якщо можна, обговорювати. Ми тільки ставимо питання на далеке майбутнє. Сьогодні у нас в порядку денному тільки одне – розгром і перемога. Розгром, очевидно, розгром свинособак, їх знищення і наша перемога. А все решта треба відкласти на після війни, всі сварки. Я так думаю. Звідси у мене питання. Я сьогодні намагався, Катю, якщо можна, я буду так до вас звертатися, я намагався виписати і виписав собі питання, які у мене виникають в зв'язку з цим великим питанням. Перепрошую за тавтологію. Коли може бути перемога? Що ми будемо вважати за цю перемогу? Я ставлю ці запитання для себе з першого дня так само. Що вважати перемогою? Що вважати критерієм для того, щоб визнати це? І з цього випливає наступне питання, коли закінчиться війна. На питання про перемогу я маю відповідь, вона якісна, а не кількісна. Перемога – це коли ми дістанемо кращі умови для розвитку кожного з нас, кожного українця, нашого суспільства, нашої країни, нашої держави, ніж ті, які ми мали до 2014 року, до 18 березня, до захоплення Криму. Це буде перемога. Це значить нова система безпеки, це значить нова політична система, це значить нові виборчі правила, це значить тотальна люстрація в країні суддівського корпусу і всіх посіпак російських, і всіх отих, які сидять в адміністрації президента на прізвище Татаров, всієї цієї мерзоти, Яценюків, Авакових і так далі, які продавали і продають цю країну, і годували її ненависників роками. Це для мене буде перемога. А от коли закінчиться війна, я 10 варіантів сформулював для себе. Якщо буде ваша ласка, звертаюсь до вашого професійного почуття і розуміння. Можливо, ми би могли це обговорити в наступні декілька десятків хвилин. Перша. Переворот або революція зверху в Російській Федерації. Це можливо чи неможливо, з вашої точки зору? Ну, я б у відсотковому співвідношенні оцінювала як 20/80. Ну, я не дуже вірю, що це можливо, але не відкидаю такої можливості. Тоді у мене питання навздогін. Ми всі радісно повідомили про переїзд до Стамбула одного з архітекторів сучасної російської держави Анатолія Чубайса. Було одне його фото, як він знімав гроші, постановочне.
оціночне судження, в Не якомусь факт, що це банкоматі. був він. Угу. Факт той, що він виїхав за межі Російської Федерації. Так. Він людина, яка рівно віддалення. Я ж його знаю не особисто, але слідкую за ним ще з часів, коли він в Ленінграді був, да, при Собчаку сидів там. Ваучерна приватизація, і от це от все. Один з архітекторів Російської держави. Людина рівно віддалення, у нього калібр такий, рівно віддалена від усіх. І от раптово він виїжджає за межі Росії. Чи ми можемо таку заколотницьку версію обдумати, обговорити, просто вкинути в медійний простір? А може він є делегатом від когось, який везе якісь пропозиції для когось у Вашингтоні, я не знаю, в британській амбасаді в Анкарі, яка заграла, між іншим, одну з ключових ролей в перемозі над Гітлером під час Другої світової війни. На вашу думку, Може? це має бути саме Чубайс? А інших є їх два сьогодні, з якими можуть розмовляти, які знають, відповідають двом вимогам. Перше, вони знають все про всіх, і два, вони рівно віддалені від усіх внаслідок свого статусу. Чубайс Хто у мене другий? на першому місці. Абрамович? Ні, Абрамович, да, три. Абрамович, Чубайс. І Чубайс на першому місці, на другому Абрамович, на третьому Аркадій Дворкович, колишній віце-прем'єр. Ну, цей слабенький, я йому там даю 1%. Я ставлю на Чубайса. Я думаю, у мене є книжка, багато книжок, перепрошую, про останні дні Сталіна. Там же що відбулося? Всередині, коли стався переворот, коли його отруїли, коли всі учасники, які мали доступ до тіла, розподілили між собою обов'язки. Відповідно, Хрущов, Берія, Маленков і Булганін. Міністр оборони, перший заступник голови уряду, міністр державної безпеки, керівник партапарату, керівник уряду. Тоді і отруївся Сталін чомусь. І вмер в власній січі. Розумієте, на що я натякаю? Я натякаю на просту річ. От ми говорили про, це друга частина мого питання, може воно задовге, перепрошую, що звернули увагу про те, що зник невідомо куди міністр оборони Шойгу. Ну, вже ж з'явився. А потім з'явився. А потім з'являються, зокрема, в американських медіа такі натяки, що він літав в Пхеньян. Для чого? Дотичним підтвердженням є те, що відбулося, ви про це згадали на початку, коли я вас запитав про вбивство людей на вокзалі. Що туди прилетіло? Прилетіла точка У. Вони використали більше 1000 сучасних ракет. Точка У – це позавчорашній день. Чому били в Волновахах, да? Ні, Краматорськ. Вокзал? Перепрошую, в Краматорську. Чому? Вони розбивають залізничні шляхи. Для чого? Вони розривають, це в мені говорить диванний аналітик військовий. Спостерігач. Для чого? Значить, вони намагаються перебити залізниці для того, щоб Україна не могла нічого туди постачати, перевозити. Ну, звісно, вже ж їм Царьов його прізвище, цей дегенерат, вибачте, його дістав сьогодні Казанський цю цитату, що давайте розбивайте шляхи залізничні, вам що контурні карти подарувати. Він місяць тому писав про це. Це значить, що вони готують, але це вже ми вийшли за межі першого питання, що вони готують якийсь наступ там повномасштабний, тому що про щось своєму бидлу треба звітувати на 9 травня. Повернемось, якщо можна, бо я в щось заговорився. Значить, перше, ми не віримо з вами в перевороти, в революцію зверху в Російській Федерації. Хоча ми ставимо питання про місію Чубайса. Ми можемо вже так? Ну, допускаємо. Я би не ставила саме на Чубайса, тому що я читала версії про те, що Чубайс є зараз просто вигнанцем, тому що він там незручний і він просто втікав, щоб уникнути покарання зі свого боку. Ну, я розумію, що це пропутінська версія, але вона так само існує. Так, на професійній мові це називається операція прикриття.
Ми придумаємо якусь версію, щоб всі, значить, звернули увагу на туди, а насправді ми будемо трошечки варити яйця в іншому місці. Значить, добре, це ми поставили. Питання номер 2. А ми віримо в те, що чи допускаємо революцію знизу? В умовах, коли там 82, 97 чи 126 тисяч відсотків підтримують агресію проти війну, знищення нашого народу і нашої країни. Ми Я би віримо? не допускала. Я не вірю. Ми не допускаємо. Окей, дуже добре. Я так само. Значить, тут у нас по нулях з вами. Добре. Фізичне усунення Путіна. Багато людей говорять про те, що багато sources, як сказати, ресурсів, да? Пишуть, що цей чоловік тримає, що правда, Ресурсів. на червоній кнопці він тримає весь світ, і от його, значить, як його уб'ють, як Штауфенберг Гітлера намагався. І от тоді, значить, ми заживемо всі. Ми в це віримо? Ми це допускаємо? Важко. Знову ж таки, менше віримо, ніж не віримо. Чи ви Менше вірите? віримо. Я думаю, що селекція, яка там відбулася, і кадрова, і людська, ми ж бачимо цих всіх умовних бурятів, що вони витворяють з братнім народом. Так? Вона і не те, що зачепила, вона є системоутворюючим чинником в цій країні. Тому я не вірю в це. Самогубство в його випадку не було би гріхом. Наступний, це у мене вже виходить четвертий. Його біологічна смерть в перспективі 5-15 років. Отут би нам поміркувати разом би годилося. Що воно зміг? 5-15 Ну, років? 5-15 – це зовсім не скоро, і ми хочемо швидшого розв'язання, правда ж? Як? Це є моє питання. Моє питання є, як швидше. Ми ж не говоримо, зверніть увагу, що Генеральний штаб і правильно робить, він кожен день дає 3 рази на день, кожен день 3 рази на день, прости мені, Господи, дає зведення, да? Про втрати. Угу. І він нічого не говорить про наші втрати. Ну, це ж нормально. Це правильно вони роблять. Ну, ми професійні люди, да? Ми, очевидно, не будемо ставити публічно це, вимагати від них правди в цьому питанні. Але ми обережно кажемо, ми припускаємо, що наші втрати великі. Якщо б це не було так, навіщо комплексу С-300? І великі втрати, перш за все, я навіть про армію не кажу. І тероборону, я кажу про цивільних. Про цивільних. 121 тисяча дітей вивезено за межі України, українських дітей. Я про це говорю. Я перепрошую, дітей, здається, більше вивезено. Наскільки розумію, йдеться про мільйони більше, тому що йдеться про те, що вивезені... в Росію? Ви про Росію. Угу. Так, в Україні 4 мільйони з половиною, така більш-менш усталена цифра. В Європі. В Європі, 4,5 загальна і десь половина з них діти. Угу. Діти. І 121 тисячу нелегально, незаконно, злочинно вивезли за межі країни. І нам з цим жити доведеться. А ми будемо вважати перемогою, якщо всі вони до одного повернуться в Україну? Я би сказав так. А вони повернуться? А я маю великий сумнів. Цей молох має жерти людей, дітей в першу чергу. Він буде їх жерти. І що нам з цим робити? Кидати ядерні бомби, які у нас немає, на Москву? Я себе питаю, Катю. Ви знаєте, я думаю, поки ми живі, в нас цей біль не мине. І скільки б нам, знаєте, Бог би не відвів того життя, ми все одно будемо в цій тузі, в цій трагедії будемо вічно. От, власне, ваше покоління. На жаль. Це так, ми маємо жити з тим.
Ми бачимо це сьогодні, але те, що ми зараз побачимо, це у нас 60-те відео. Воно увійде в підручники української історії. Міський голова Бучина, Анатолій Сидорук, радий вітати вас. Прикро, що з таких обставин, але важливо. 10-ї години ранку відповідні уповноважені органи разом з міжнародними експертами працюють над ексгумацією тіл масового захоронення, яке відбувалося на території храму Андрія Первозваного. Щодня практично з різних куточків вулиць, мікрорайонів нашого міста це нові і нові факти захоронення, тому що багато хто із людей просто захоронював, прикопував себе в городах, садах, скверах, тому що можливості підняти тіла і відправити їх по нашому християнському традиції просто не було, і це було вкрай небезпечно. Практично кожного, кого піднімаємо, відразу рідні, близькі, знайомі знають, що саме це їхній родич, або близький, або знайомий. This is so important. Це It так is so важливо, important that we document all що that ви все документуєте. cruelty. На жаль, що багато сил залишається. Багато вам скільки змог. Колеги, this is a На war, вашу хоробність українських вояків. and without you that would have never common values. That you are fighting the fight that democracy will prevail over hypocrisy. Як будете ідентифікувати тіла, скільки їх вже? Приблизно хоча б є якісь цифри. Сьогодні розкрита перша могила, там орієнтовно 40 тіл, другій орієнтовно 56 тіл. Відбуваються всі необхідні процедури. Прокуратура, також органи внутрішніх справ проводять ідентифікацію, проводять відповідні ДНК-ідентифікацію. Сьогодні тут була Генеральний прокурор України зранку, тобто вся робота відбувається у відповідності до українського законодавства. Ми будемо цю роботу продовжувати. За словами міського голови, на даний момент ідентифіковано понад 160 загиблих людей. Практично всі, хто в першій могилі знаходяться, всі з кульовими пораненнями, тобто вони були вбиті російськими агресорами і відповідно поховані в цій братській могилі. Храм ми будували цією громадою. On the floor or on the Мирні громадяни, які рахували і практично. Як його Да, Катя, я би хотів повернутися до цього сюжету, якщо А можна я буквально. хотіла би теж прокоментувати те, що зараз, от власне, європейський цей візит. І як вважаєте за У нас потрібне? Якщо 29 хочете, ви назад,
Назар Задирій у нас з новинами, а потім ви це прокоментуєте. Добре? Добре. І ми продовжимо тему. Мгм. Згода? Дякую. Назар Задирій, новини. Якщо ви готові, будь ласка, ми слухаємо уважно. Вітаю, п'ятниця 8 квітня на календарі. Триває вже 44-та доба повномасштабної війни кацапні проти України. Зведення Генштабу станом на 18:00. Отже, на Донецькому і Таврійському напрямках противник продовжує нарощування угрупування військ. Противник продовжив блокувати місто Харків, тим часом обстрілює артилерією житлові квартали, зокрема, та реактивних систем залпового вогню та мінометів великого калібру. Окупанти повністю вивели підрозділи своїх військ з території Сумської області до Московії. Ворог має значні проблеми з комплектуванням військових частин, що зазнали суттєвих втрат під час бойових дій на території України. За наявною інформацією, за даними Генштабу, понад 80% особового складу деяких підрозділів, що були задіяні у війні, не бажає брати участь у подальших бойових діях. Сили оборони України успішно відбивають атаки противника на всіх напрямках, завдають ворогу втрат та готові до будь-яких змін оперативної обстановки. Тим часом на Одещині через загрозу ракетного удару запроваджують продовжену комендантську годину з 1:00 9 квітня до 6 ранку 11 квітня. 50 загиблих, із них 5 діти. Таку кількість жертв маємо на цю годину внаслідок удару московицьких окупаційних військ точкою УПО залізничному вокзалу Краматорська, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. І на цей момент до лікарень було доправлено 98 осіб. Окупанти зґвалтували 16-річну вагітну дівчину та 78-річну бабусю. Це сталося в одному Інгулецького напрямку Херсонської області, повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова у Телеграм. Офіс Генерального прокурора виявив факти зґвалтувань не лише жінок, а й чоловіків. На Київщині у Бородянці зафіксовані події проти літньої жінки та дітей. Ну а як виглядає тепер сама Бородянка? Далі без коментарів. А за час війни у Чернігові загинуло близько 700 людей. Це сукупна кількість і цивільних, і військових. Про це повідомив міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. І він вважає, що нині в місті лишається близько 80 чи то 90 тисяч жителів, а до війни їх було майже 300 тисяч. Московицький винищувач Міг-31 розбився у Ленінградській області Московії. Про це повідомляють пропагандистські московицькі медіа. І вони кажуть, що начебто літак упав у безлюдному місті. Руйнувань нібито теж нема. А екіпаж, на жаль, не капультувався. Україна офіційно отримала опитувальник, необхідний для вступу в Євросоюз. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн передала президенту відповідний документ. Вона розповіла, що йдеться про пришвидшену процедуру. За її словами, заповнення документа забере не роки, як зазвичай, а тижні. І ще президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та високий представник Жозеп Борель та прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер відвідали Бучу, де окупанти вчинили звірства над цивільними українцями. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Далі зацитую: спільно працюємо з нашими європейськими партнерами над тим, щоб якнайшвидше зупинити агресора, повідомив Шмигаль. А перед цим прем'єр-міністр Словаччини підтвердив, що його країна передала Україні повітряної оборони С-300. Словаччина таким чином стала першою країною НАТО, яка зробила комплекс, здатний знищувати ракетні цілі. С-300 став першим зенітно-ракетним комплексом, який може супроводжувати до 6 цілей і випускати по ним до 12 ракет. Ну і щодо санкцій. Санкції сьогодні запровадив Європейський, це 5-й санкційний пакет. Також Великобританія запровадила санкції і Сполучені Штати. Як Британія запроваджувала санкції? Під дію потрапляють доньки московицького диктатора Владимира Путіна, а також міністра закордонних справ Сергія Лаврова. А за даними уряду Великобританії, за останні тижні понад 275 мільярдів фунтів стерлінгів з військового бюджету Путіна було заморожено. США також долучилися, як я вже сказав, до санкцій, запровадили обмеження проти доньок Путіна, дружини Лаврова, Сбербанку та Альфа-банку. Щодо санкцій Євросоюзу, йдеться про вугільне ембарго, яке запрацює із серпня цього року. Також йдеться про закриття портів для московицьких кораблів, але з низкою винятків. Наприклад, для агропродукції та енергетики. Ну а більше про санкції читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. 51% українців виступають за заборону УПЦ МП, вона ж Московицька церква в Україні, вона ж філіал ФСБ Московії в Україні. Про такі цифри свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Ну і до інших досліджень, то 91% українців не вважають, що московити та українці один народ. У липні 2021 року так вважали лише 56%. Йдеться в дослідженні групи «Рейтинг». Ну, а ми віримо в Збройні Сили України і кажемо смерть ворогам. А відео де? Ну, вибачайте, це в умовах війни. І відео підвисає, і да. Повертаємось до пані Урсули фон дер Ляєн, і ваша репліка, Катя, ваша думка. Так, я хотіла, власне, почати про те, про що сказав Назар у новинах, але трошки пояснити, от ці всі зараз переможні цитати стосовно того, що кілька місяців чи кілька тижнів проглядатимуть нашу заявку і потім передадуть до Європейської Ради. Хотіла би просто розповісти, щоб не зачаровувалися ті, хто зачаровується, щоб потім не розчаруватися, тому що є процедура. Вона тривала. Йдеться про те, що сьогодні Урсула фон дер Ляєн передала опитувальник Зеленському. Цей опитувальник дають країнам, які подали заявку на вступ до ЄС. Цей опитувальник заповнюється, як правило, кілька місяців. Йдеться про те, що його заповнять там за кілька тижнів або за тиждень, як сказав Зеленський сьогодні. Потім його мають, значить, погодити окремі держави. Потім його, як сказала Урсула фон дер Ляєн, мають влітку передати до Європейської Ради, і Європейська Рада розгляне не заявку на членство, а заявку на те, що Україна стає кандидатом. Після цього іде тривалий процес. На «Європейській правді» це прекрасно було описано. Сергій Сидоренко, як завжди, ми по ньому орієнтуємося і тримаємося, що починаються тривалі перемовини по 33 главах договору про вступ України до ЄС. Я нагадаю, угода у нас про асоціацію, вона виконана на 58%, була в вересні. Я не знаю свіжих цифр. От останнє, що я пам'ятаю, саме 58%. Тобто не йдеться про те, що у нас повністю адаптоване законодавство. Це так само може мати якісь, знаєте, в часі затягнуті речі. Те, що відбувається візит, добре. Добре для нас, що є привернення уваги. Добре, що там
з боку ЄС є акцент на цьому, і вони себе, знаєте, почувають такими зараз прекрасними нашими партнерами і союзниками. Але в тому, що приїхали, передали, наголосили і так далі, все, що написано в цих прес-релізах, все одно не буде все так швидко, як багатьом здається. Катя, дуже дякую. Я цього нічого не знав, скажу вам правду. Але поясніть, будь ласка, мені, от що мені конкретно дасть вступ держави Україна до Європейського Союзу? І що він дасть державі Україна? Ну, бачите, почувати себе членом великої європейської родини, як кажуть, куди ми дуже сильно Та мені хотіли. плювати на них слюною, нехай вони з високої колокольні, дзвіниці, перепрошую, нехай вони почуваються частиною України, яка сьогодні захищає їх, між іншим. От що я вам скажу. І звідси у мене питання. Тут, вибачте, я буду апелювати до вашого гендера. Урсула фон дер Ляєн матір 7 дітей. 7. Ви матір. От скажіть мені, будь ласка, ви як матір приїжджаєте, як матір, вибачте, не як журналіст Катерина Петєніна. Ви приїжджаєте і ви дивитесь на це. Що ви відчуваєте особисто? З чим вона повернеться? Мужчина не може осягнути жінку. Ви для нас космос. Ну, для мене так точно. Терра інкогніто. Катя? Ну що, я зціпеніла, як і завжди. Мені бракує слів, ви знаєте, таке коментувати. Як я зараз мовчу і заклякла, і не пишу нічого, і не говорю, таких емоційних, патетичних слів мені просто бракує. І описувати, що, хто відчуває, ну, зрозуміло все це. Знову ж таки, якщо ви про якісь фізичні докази того, що там відбувалося, то я так розумію, що, ну, принаймні, ой, мені боляче просто про це навіть говорити. Що тіла, принаймні, дітей вже прибрали з вулиць, вона їх там не побачила. Тіла дітей вона там не побачила на вулиці. І, ну, а що вона відчула, я не знаю. Як людина, як будь-яка людина, мені здається, навіть не дітей, кількість там, і чи гендер, чи належність до якоїсь, я не знаю, національності, хіба що ти не русський, знаєте, до мозга костей. Не знаю, я не вмію називати ці почуття. Це, знаєте, як на прийомі у психолога, скажи, що ти відчуваєш. Не можу я сказати, що я відчуваю, не можу я описати словами ці почуття. Ну, тому що Урсула фон дер Ляєн з її освітами і дітьми так само не знайде таких слів. Вона не знайде слів. І я сподіваюся, що це, що вона не знайде слів, так само, як пан Борель та інші достойники, вони перетворяться в конкретні дії. Вони з одного боку що? Вони приїжджають сюди, вони дивляться на цей пекельний жах. А це ж їм ще люди не розповідали, що там відбувається. Вони дивляться на цей пекельний жах одним оком, а другим оком вони кожного дня фінансують Росію, фінансують цю війну, виплачуючи їм гроші за нафту і газ. Оскільки різні є цифри. Я бачив цифру 600 мільйонів, я бачив і цифру в 2 мільярди в день, денно. І як ми можемо пояснити нашим глядачам, які, напевно, теж беруть участь, принаймні деякі з них, перепрошую, в опитуваннях рейтингу, що нам треба в Європейський Союз, який фінансує вбивство українців? Російською армією? Серйозно? Опитувальник? А тих дівчат, яких гвалтували в Бучі, чи тих старших жінок, їх запитати. Як ви ставитесь до того, що ми вступимо в Європейський Союз, який фінансує цих покидьків, тварин? Вони навіть не тварини, бо тварини не гвалтують один одного. До цих слова немає в моєму лексиконі. Європейський Союз фінансує ваше зґвалтування. Нам треба в Європейський Союз?
Для мене, як для громадянина, це риторичне питання. Відповідь є моя ні. Тому що ви давно згнили до кінця, до коріння. Тому що сьогодні український солдат, український доброволець, український волонтер, навіть українські біженки, які вивозять найцінніше, що у нас є, себе і своїх дітей за межі України. Вони альфа і омега світової політики. Вони моральний імператив для всього світу. Ну, принаймні для більшості цього світу, що показує голосування на Генасамблеї ООН про виключення Росії зі складу Ради з прав людини. Я от про що. Коли ми знімемо, моє питання, це риторичне питання до влади, знімемо рожеві окуляри і скажемо, що нам дуже далеко не по дорозі з Європейським Союзом. Тому що нас вбивають за їхні гроші. Оце про Краматорськ, У2. Да? У2, точка У, перепрошую. Чому точка У? Тому що в них скінчилися ракети, які вражають точечну ціль. Точка У, тому що це Україна має на озброєння, для того, щоб видати це за наше. Ні, там Я думаю, в першу чергу, воно саме летіло, з якої воно території. Але воно криє, нехай наше, не наше, воно криє по площах. Я про те, що закінчується вичерпаний або майже вичерпаний з точки зору диванного аналітика, яким я є, чи диванного гави, отак точніше, диванного гави, у них це закінчується або закінчилось. І тому ми формулюємо версію, що насправді Шойгу їздив до Північної Кореї просити в них. От я про що. Підкреслюю, це не більше, ніж версія диванного гави з 30-літнім стажем. Якось так я би сказав. Да. Знаєте, я вірю дуже сильно вашій освіченій інтуїції, якщо можна так сказати. Я розумію, що ці два слова, вони між собою не поєднуються, але я собі отак це пояснюю, тому що я розумію, що, і це я не для того, щоб зробити там комплімент, або що, я думаю, ви знаєте, глядачі розуміють, а про те, що от ви відчуваєте цей нерв, як то кажуть, краще, але з іншого боку, я дивлюся, читаю журналістів, яким я довіряю, які все життя ведуть цю європейську тематику. І я так само бачу з їхнього боку заклики не бути категоричними. Зараз не кричати, що ми не хочемо в НАТО, не кричати, що ми не хочемо в ЄС. Тому що це якоюсь мірою так само, вони вважають принаймні, що це є захист. А я лише збираю думки і дослухаюся і до вас, і до них. Так, я можу сказати. Дякую, Катя. Це дуже слушно, це дуже слушне зауваження, як всі зауваження, без жодного компліменту, який ви робите. Питання про вступ чи не вступ вирішує політичне керівництво України, легальна і законна влада, яку ми маємо підтримувати всім, чим ми можемо. І це рішення аж ніяк не залежить від мого конкретного наставлення до цього питання. Але я, як громадянин, кажу останні 25 років з часів Ющенка, що це облуда. Орієнтація на Європейський Союз – облуда. Ми ніколи не були частиною Європи. Ми були частиною найбільшої світової імперії. Великого князівства Литовського з 1569 року Речі Посполитої, яка не Польща, двоєдина держава трьох народів. І творити треба регіональні союзи, а не лізти туди, куди нас не просять, не чекають і не хочуть. От я про що кажу. Що інтереси нашого народу, забезпечення умов для його сталого розвитку, його безпеки, вищі за ідіотизм політиків, які тупо з часів Ющенка б'ються головою об стіну про ці європейські цінності. Які європейські цінності? Дивитись в телевізорі, як вбивають людей в десятках українських сіл? Які європейські цінності? Бізнес робити з цією потворою? На чиї гроші він піднявся? На європейські гроші? Угорщину хто посадив на 80% нафти, там 50, якісь запоморочливі цифри, 50 газу або навпаки? Хто їх на посадив? першому місці Угорщина. Хто їх посадив на це? Хто їх посадив? Вони самі засунули голову в клітку з звірюкою.
А тепер починають розмазувати соплі, як президент Німеччини Штайнмаєр. Ах, це була помилка, моя політична. Ти гавнюк і підарас, от що я скажу. І кінчена потвора. Хто підписував ці ганебні протоколи з Порошенком? Штайнмаєр? Дякую. До наступного питання. Про біологічну смерть ми сказали, це в моєму переліку був, значить, переворот. Революція зверху ми сказали, ставимо, якась статистично зникаюча можливість існує, але існує. Революція знизу неможлива. 4 покоління вживати тяжкий алкоголь і денатурати, воно дається в знаки. Фізичне усунення Путіна неможливо, 3-й пункт, біологічна смерть, ми можемо і не дочекатися в перспективі 5-15 років. Наступний пункт в моєму переліку, коли закінчиться війна, мілітарна поразка Російської Федерації. Ми, очевидно, з вами не військові, ми абсолютно довіряємо керівництву Збройних сил, спеціально генералу Залужному, але тим не менше. Я, до речі, дуже всім раджу подивитися з Яніною Соколовою 7 місяців тому інтерв'ю генерала Залужного. Просто тренди Ютуба мені порадили. Я була насолоджувалася цією розмовою, і настільки воно так. Красавчик. Так от, з військова обох поразка. боків Нема про що говорити. Красавчик. Так от, військова поразка Російської Федерації, як ви думаєте, вона можлива чи ні? Ну, я думаю, що це взагалі пункт номер 1, якого нам слід очікувати. Я особисто не вірю в те, що, хоча, наприклад, пан Кулеба вірить, наш глава МЗС, і каже про те, що можливо усунення Путіна, принаймні він так і казав публічно, що усунення Путіна могло би означати нашу перемогу і закінчення війни. Я боюся бути неточною в цитуванні. Але я вважаю, що один Путін – це ні про що. Нам треба перемагати мілітарно. Стоп. Це єдиний вихід. Добре. Тут є іманентне протиріччя, тобто протиріччя саме в собі. Військова поразка, що це означає? По факту. Для мене, як для історика, чи всі підписалися вже на цю платформу і лайки поставили? Бо в мені включився історик. І це для вас, дорогі глядачі і слухачі, дуже небезпечно, коли він включається. Мілітарна поразка найбільшої ефективної армії світу першої половини ХХ століття, Збройних сил Німеччини, відбулося тоді, коли вони фізично перестали існувати практично. Внаслідок бойових дій на Сході проти радянської армії і на Заході проти, головним чином, Сполучених Штатів і британської авіації. Фізично припинили. Була зруйнована інфраструктура міст, були зруйновані промислові підприємства, була винищені Збройні сили. Винищені фізично. Не було чим воювати вже. А у нас? Що це буде? Відновлення юрисдикції української влади над тим, що залишилося від Луганська і Донецька? І над Кримом? Чи зупинка нас на адміністративних кордонах Луганської і Донецької областей і на Чонгарі? Чи якраз навпаки, зупинка на лінії розмежування на точці 0, яка була станом на 23 лютого? Я собі ставлю це питання як гава-спостерігач. Тому що кожен крок, кожен день української цієї війни – це смерті наших військових і цивільних, які гинуть під бомбами сотнями і тисячами. Це драматичне питання для мене, як для громадянина, так? Драматично. А як би ви відповіли, якби ви робили інтерв'ю зі мною? Я щодня ставила це запитання.
Тому що я так само думаю про критерії, я так само розумію, що простої відповіді не існує. Тому що, знаєте, можна бути таким зухвалим сміливцем, сидіти вдома і говорити про те, що от поки мені не повернуть кордони України 91-го року, я не вважатиму це перемогою. А можна втратити, вибачте, когось рідного і близького на війні і говорити інакше. Або піти і самому загинути. Та? І є безліч різних історій людських. І, ну, як на мене, я настільки боягуз у цьому плані, щоб навішувати якісь правильні відповіді навіть у мирному житті, навіть у політичному житті. Я завжди кажу, що не існує простої відповіді. То говорити про те, що от я зараз вам скажу, що поки ми там не дійдемо до останніх меж, або поки ми там нехай будемо вважати перемогою хоча б на дату 23 лютого повернення українських контрольованих територій. Я не можу цього сказати. Ні першого, ні другого, ні третього, ні Чонгар, нічого. Тому що надто велика відповідальність. І знаєте, я дуже не заздрю зараз тим, хто сидить у владних кабінетах і хто так прагнув цього, тому що ця відповідальність є просто неосяжною. Абсолютно погоджуюсь. Я вам скажу, що вся історична відповідальність відповідь на це питання лежить тільки на одній людині. Її звати Володимир Зеленський. І навколо цієї людини сьогодні згуртувалося, подобається це комусь, не подобається. Ви ж знаєте, що я належу до 38%, які не голосували ні за того, ні за того. Які згуртувалися навколо голови держави. І це історичний момент. У нас такого не було за 1000 років. Ну, принаймні, я не знаю таких фактів. Але я про інше. Що президент Зеленський, який користується сьогодні абсолютною довірою громадян України, який сьогодні є в хорошому сенсі поп-зірка світового політикуму, подивитись на всі його виступи від Організації Об'єднаних Націй до Кіпру. Він мусить пояснити це народу і Збройним силам, і тим, про яких ви сказали, у кого загинули люди, чи на фронті загинули, чи загинули в тилу, чи внаслідок цих абсолютно варварських бомбардувань цивільних. І він має це пояснити. І народ в цілому має це або прийняти, або не прийняти. І тут буде те, про що ви сказали, що у нас почнеться роздрай. Тому що у нас одна частина скаже «да», а друга скаже «ні», а третя скаже «вау, це зрада». От я про що. І я думаю, що воно почнеться набагато швидше, ніж очікує будь-хто, ніж очікує влада в тому числі. Дуже короткий термін зараз насолодить цією популярністю, тому що воно все швидко плине. І це велике питання, над яким ми, як журналісти, як публічні особи, маємо думати, маємо формулювати якісь відповіді, пропонувати їх виключно для обговорення тим, хто нам довіряє, це наші глядачі і слухачі, 67 857. Ну, цікаво, ми до кінця ефіру доберемо ще 43 підписника. Було б дуже добре, щоб ви писали в коментарях, чи нам принаймні в приват, що би ви вважали прийнятним за перемогу. Я би сказав, але я не скажу. Тому що почнеться зрадонька. Да. Наступний пункт в моєму переліку відповідей чи варіантів відповідей на питання, коли закінчиться війна. Це мілітарна поразка України. Розгром наш. Ну все, прийшли в Київ. Я до сьогодні не можу зрозуміти, між іншим, одну річ. От 25 числа в Ворзелі, це тут через дорогу, з'являються російські ці свинособаки. Добре озброєні, оснащені, в Гостомелі там повилазили. Так? Як вони там опинились 25 числа? Я не можу зрозуміти. Вранці, рано-рано, 25 числа. І чому вони не пішли далі? Це для мене відкрите питання. Васильків. Тут не можу підтвердити посиланням на автентичне джерело. Це розповідав мій товариш, який там живе, просто напроти цього аеродрому. Він каже, вони висаджуються, свинособаки. Ніякого спротиву немає. Підтягується якась там територіальна оборона. Ну, партизани, типу таких, як я.
Не всі навіть мали уніформу Збройних сил. І декілька годин просто стріляли, куди заманеться в напрямку аеродрому, стримували їх. Допоки не прийшла українська спецура, кажуть, що це був Азов, але я підкреслюю, я не певний, але що прийшли професіонали, які викосили їх всіх там, як траву суху. От мені на голову це не налазить. От ніяк. А ви не робили розслідування про це, ні? Ой, я ж вам розповідала, яка взагалі зараз у нас скрутна ситуація, що ми залишили лише новинарів на стрічці, і ми взагалі, у нас ні аналітики ніякої, ні відстеження обіцянок, ні дизайнерів, нічого. Ми, на жаль, зараз не можемо собі дозволити. Запишемо в загадки, це все одно, це повертаючись до Урсули фон дер Ляєн в Бучі, це все одно стане нашим наративом на покоління. Це стане частиною музейних експозицій, уроків мужності в школах, наративу в підручниках історії, в белетристиці, в мемуарній літературі, в назвах вулиць, в назвах провулків і навіть в назвах дерев, які вцілили там і мають носити ім'я людей, які там загинули. От дерево мусить мати ім'я, я от що скажу. Да, значить, мілітарну поразку України ми відкидаємо з вами, да? Тут до вас є запитання від глядача. Пише спонсор ЮМН у Ютубі, питає Сандія Тюб, Данило Борисович, як до фахівця, що можете сказати про Петра Запорожця? У нашому місті оновили частину скверу, а цей радянський пам'ятник залишили. Хто такий Петро Запорожець? I'm sorry. Зараз. Запорожець, Петро. А як звати? Я знаю, я знаю Петро Запорожець, вулиця з пологовим будинком у Києві. Петро Кузьмич. Запорожця. Петро Кузьмич, а хто він такий? Діяч Російського революційного руху. 73-й рік Біла Церква, 905-й Вінниця. Така ж гидота, як всі більшовики. Да, є школа в Вінниці, Запорожця. А що з ним сталося? Ага. Ну, психічно захворів. Да, це дуже добра радянська традиція. Іменами ментально нестабільних людей називати вулиці. Замість того, щоб називати їх іменами тих героїв, які гинуть на фронті сьогодні, які загинули в Бучі. Запорожець. Дякую за питання, шановний. Да, і в Києві була вулиця Петра Запорожця. Точно. Це, між іншим, окрема тема і окремий напрямок роботи органів місцевого самоврядування, які мають, згідно з законом, вирішувати питання, які вулиці там, чи будинки мають носити, чия сім'я. Мені дуже, між іншим, подобається американська традиція. Там будинки, велика кількість будинків, музеїв, наприклад, носять імена своїх спонсорів. Є велика кількість публічних місць, яким надано ім'я якихось визначних діячів, громадських, наприклад, там, чи політичних, цієї доби, чи попередньої Другої світової війни, чи громадянської війни і так далі. Я думаю, що це здоровий приклад, можна у нас його взяти. Так, пройшли ми з вами мій список диванного Гави. Економічний колапс Російської Федерації. Як причина, яка може спонукати їх закінчити війну, завершити війну? Економічний? Да, колапс. Ну, зараз заспокоюють наші експерти, українські економісти, кажуть, що все ще попереду. Дуже хочеться в це вірити. Знаєте, просто знову ж таки, як диванного експерта думка, коли сидиш, спостерігаєш, скільки вже скоро буде 500 днів, і нічого там не валиться особливо і не рушиться, не руйнується на очах у тебе, то починається якась зневіра. Але з іншого боку, ми знаємо, що це все не так швидко відбувається. Ну так, да, я так точно знаю, бо у мене перша дисертація якраз про це. І економічний колапс, який почався
ну так би сказати, рецесія почалася вже в 10-х роках, початку 20-го століття, то вона розвивалася весь 14-й рік, 15-й рік, 16-й рік і 17-й рік, поки не прилетів Чорний лебідь. А Чорний лебідь, який обвалив все, це енергетична блокада, яку влаштували більшовички, перекривши єдину залізницю Донецьку, яка возила вугілля, розвозила вугілля, яке в тих копальнях здобувалося. І на цьому вугіллі сиділи всі міста, ну, в першу чергу столиці, і армія, і всі залізниці. Вони перекрили постачання, закінчилось вугілля, і відбувся blow-up. Це повертаючись до енергетичної політики Європейського Союзу, який фінансує сьогодні, фінансує вбивство українських громадян, виплачуючи їм гроші за газ, нафту і все таке. Сердечно дякую. Аж підскакую. Російські економісти, є і позитивна новина в цьому. Вони говорять, що до 10 квітня, це післязавтра, вичерпуються запаси, які накопичили рітейлери, виробництва, запчастини, всього іншого. Після 10-го, в проміжку одного місяця, це закінчується і зупиняється що? Правильно, залізничне і повітряне сполучення в країні, тому що немає запчастин. Це буде мати наслідком що? Правильна відповідь на це питання – тотальні крадіжки автомобілів на вулицях. Чому ми про це говоримо? Тому що ми дивимося на індекс купівельної спроможності. Що люди купують тепер в крамницях в Росії? На одному з перших місць це не прокладки, це не цукор і це навіть не капуста, а це запчастини до автомобілів. Будуть красти автомобілі, і це буде сприяти підвищенню бойового духу російського народу. Розпилювати їх на частини, ай буде красота. А другий красти симптом – це їм те, що... не звикати. Це правда, туди їм і дорога. Хай вони, взагалі треба викинути з своєї голови взагалі російські наративи. Ми повинні про це забути. Про російську літературу, російську музику, Руське радіо Україна, між іншим, мені цікаво, воно ще живе чи ні? Я можу сказати про Русское радио Украина. Значить, історія така. Во-первых, Русське радіо Україна з 2014 року, з першого дня війни, транслювало виключно українські новини. Це заради справедливості. По-друге, з першого дня війни, чи може не з першого, але з перших днів війни 22-го року, вони просто, вони 8 років існували як окремий бренд і не мали контактів з Росією, з батьківським брендом, а тепер вони, в принципі, припинили існування під цим брендом. Це холдинг, який афільований нібито з Пінчуком. Я просто працювала колись в цьому холдингу і на Русском радіо, і на радіо Мелодія. І у них ще і Хіт ФМ, і Кіс ФМ, багато різних радіостанцій. Пан Кузін був на 16+, у Романа, і з Наталкою, здається, вони вдвох тоді були. І вони справді працювали, вони нібито транслювали, не нібито, а насправді транслювали українські новини на всю територію України і сподівалися таким чином привернути тих людей, які дуже хочуть споживати оцю музику, оце все, просто до українських новин офіційної позиції. Але коли почалася війна в 22-му році, широкомасштабне вторгнення, вони сказали, що все, ми більше в це не віримо і ми більше під цим брендом працювати не бачимо сенсу. Так, і це робить їм честь, я скажу. Або можна було би жарт далі, сарказм, ні, жарт, переіменувати це не в Русське радіо, тому що руси – це одне з скандинавських, як відомо, трайбів. Просто радіо Вікінг. Ну, чим не назва? Ну, це ж правда. Це ж вони руси, прийшли сюди слов'ян, так би сказати, окультурити. В хорошому сенсі цього слова. Так, на секунду перервемося. Запитання в чатику до Данила Борисовича. Грицько Білаш, дякую, що звернули, що написали ваше питання. Пишіть, не стримуйте себе. Пане Яневський, що ви думаєте про пам'ятник Московської повії в Одесі? Йдеться, схоже, це додаток нашого редактора, схоже, йдеться про пам'ятник Єкатерині II. Я думаю, що він існує.
Я думаю, що це тільки питання одеської громади, має він там стояти чи не має. Якщо ви питаєте мою особисту позицію, то я би сказав, що в Одесі має бути більше пам'ятників батькам-засновникам цього міста. І це перетворить Одесу на масонську столицю всього світу. Тому що нову цивілізацію в Україні, а Одеса, на відміну від всієї України, яка є іншою цивілізацією. Вона морська цивілізація, а вся Україна суходольна. І це прекрасно просто. І цю морську цивілізацію, яка зробила, і це місто, яке зробило Україною частиною цивілізованого світу, заснували хто? Вільні муляри. Про що є? Що? 5-томне видання. Де воно є? Воно є на видавництві «Фоліо», 5-томник, і там, між іншим, 2 одеських масона відкритих написали 2 прекрасних текста, і кожен з вас може за 1 гривню, ідете на сторінку їх стартову, там внизу написано промокод БУК, за 1 гривню купити по 1 тому, а заразом купити мою книжку 10 розмов про Україну, яка в топі продаж, і на 8-му місці книжка про Бандеру. З 10 місць. І всі гроші, як 1 копійка, йде на куди? Правильна відповідь: на потреби Збройних сил України. Спеціально кому? Чи то на тероборону мого села, чи то на фонд «Повернись живим», чи то тим прекрасним дівчатам, яких імена ми знаємо, але нікому не скажемо. Тому що все добро треба робити тихо і мовчки. Да, так що ви тихо і мовчки можете поставити лайк за цю прекрасну рекламну паузу, підписатись, поставити в чату своє запитання, мені його перешлють, я на нього дам відповідь, і витратити 1 гривню на книжку. Книжка добра, між іншим, хоча електронна копія. Так, з економічним колапсом більш-менш російські економісти закордонні, і не тільки російські, але закордонні, кажуть, що економічний колапс – це перспектива 10 і більше років. Я не знаю, як це трактувати. Скажу, що за що купив, за то продав. Я як той цей, що бачу, то співаю. Да, ще одна, Катя, у мене тут майже, це 8 за порядком, коли закінчиться війна. Вичерпання людського ресурсу збройного спротиву проти України. Фахівці, яким я довіряю, публікують запоморочливі цифри. У них фактично можна сказати, що тієї армії, яка починала війну, вже не існує. А що вам відомо про це? Ви слідкуєте за цими інформаціями? Ну, правду ж кажуть, що зганяють звідки можуть, але я б розглядала цей пункт разом з тією мілітарною поразкою Росії, яку ви кажете. Воно неможливо його і розрізняти. Це і техніка, і люди, це все ресурси на військову або перемогу, або поразку. Тобто в нашому випадку перемогу, в їхньому поразку. А я єдине, що хотіла з цього приводу сказати, Генштаб уже повідомляв наш Збройних сил України буквально кілька днів тому, що з'явилися вже перші випадки, коли судяться родичі в судах російських, подають позови стосовно того, що відправили на загибель їхніх близьких. І це такий перший дзвіночок. Я розумію, що це дуже поодинокі зараз випадки, тому що там оцей рашизм в головах, і там навіть родичі загиблих кричать, що це все недаремно, і що вони там мали якусь мету високу, про яку тільки їм відомо. Але все одно такі випадки вже стаються. Ага. Катя, у мене є ще 3 пункти. Я дуже вам дякую за уточнення. І я би просив наших глядачів, яких я безкінечно люблю і шаную, тим більше, що ви посильно ще нас утримуєте своєю гривнею, не говорячи вже про свої родини і Збройні Сили України. Так от, я би хотів за ці хвилини, що у нас залишилося, їх є у нас 15 до випуску новин, а після того ми подивимось на прес-конференцію Володимира Зеленського і пані фон дер Ляєн, матері 7 дітей. От
Так має виглядати кожна українська жінка. Що, власне, ми і бачимо в особі Катерини Петєніної. Це був неприхований комплімент. Да, наступний пункт, передостанній зараз. Ось він. Значить, економічний колапс, вичерпання людського ресурсу. Це був 9-й, 8-й пункт. 9-й мирна угода. Ну, типу, велика угода, яку підписав Єльцин і хто це був? В 96-му році Кучма підписали. Велику угоду про дружбу. Ви думаєте, це можливо, неможливо? Ну, про дружбу точно ні. Я зараз не буду думати, я зараз буду цитувати Подоляка РБК, він давав Лєлічу інтерв'ю, сказав, що ніякого другого Будапешту чи третього Мінська не буде. І я так розумію, що третій Мінськ і другий Будапешт – це навіть менше, ніж той договір про дружбу, про який ви кажете, тому його точно не може бути. І зараз, коли я кажу це свідомо, от таким імперативом, щоб навіть не припускати інших варіантів. Тому що мені дуже прикро, коли люди очікують саме цього, і я все ж таки хотіла би вірити владі в сьогоднішній ситуації і навіть не припускати такого. А що б могло бути пунктами в цій мировій угоді? Ну, я ж не Ні, я розумію, ми відповідальні громадяни, на нас історична відповідальність за цю країну. Ми за неї вписалися всі. Ми журналісти, ми публічні люди. Ми маємо пропонувати людям не тільки транслювати меседжі Подоляка, але висловлювати людям нашу точку зору в даному конкретному випадку. Очевидно, як журналісти ми не маємо. Я з вами би не погодилася, тому що, напевно, у вас є така місія. Я вважаю все ж таки, що інформаційна журналістика, публіцистична журналістика – це різні речі. Я розумію, що я маю велику честь зараз з вами бути на ефірі, але я все одно вважаю, що я більше інформаційник, і моє покликання саме передавати смисли і допомагати людям розібратися, де є правда, а де є інформація, яка на ходу десь перекрутилася і з'явилася. Так. Сі, сеньора, я питаю громадянку Катерину Петєніну. От вам би завтра запропонували на референдумі пункти ключові цієї мирової угоди. Якими би вони мали би бути з вашої точки зору? Давайте я до наступної нашої з вами зустрічі підготуюся. Добре, прийнято. Скажемо, що це непросте питання, але ми маємо осмислити його і взяти на себе відповідальність. Якщо ми взяли відповідальність за долю країни, кожен з нас. Якщо ми взяли на себе відповідальність за президента, за Збройні сили, за тероборону, за кожний клаптик допомоги гуманітарної, які не ми, але люди пересилають Збройним силам, дають гроші, медицину, харчі. Моя колега, яка з Бучі, подруга. Кажу, коли прийдеш в гості, каже, з Бучі, яка вижила там. А що ж ти робиш? Варю харчі для хлопців, які працюють. А з чого ти їх вариш? А от виймають останнє, тому що ж роботи нема в Бучі. Виймають останнє, позичають у родичів, хтось привозить якусь картоплю, варять якісь борщі, якийсь хліб, якісь котлетки. Оце є еліта нації української нової. От що я вам скажу. Подобається це? 100%. І цим людям ми будемо, вони не мають вищої освіти. Вони не читали Карла Ясперса і не повинні. Вони навіть не читали Дмитра Донцова, прости мені Господи. Але вони слухають таких, як ми. А потім мені, в тому числі, розповідають, як я їду в таксівці, чи я стою в черзі в крамниці щось купити, там, поживу якоїсь, чи просто на вулиці люди зустрічають. А ну-ка, давай. Розповідай. Ми маємо сформулювати ці висновки, подобається нам чи ні. Як громадяни, підкреслюю. А як журналісти ми маємо пропонувати людям чи передавати людям, безперечно, те, що формулюють різні соціальні групи, чи то вище керівництво держави, чи то ті
які стали героями України, про яких місяць тому ми не знали нічого, про якогось Кіма ми знали, чи Чижа. А їх же ж десятки, якщо не сотні, по всій країні. Це ми бачимо тільки верхівку, та? На рівні області, а на рівні міст, на рівні районів, на рівні там, моєї Чернівецької області, Чернівців, які ніде не світяться. Сергій Осадчук, наприклад, про якого мало хто знає. Але що вони роблять там 24/7? Розумієте, про що я? Звісно. І правда, треба не лінуватися, треба думати про це і міркувати, і формулювати для себе, тому що дуже легко вимагати від влади, від інших, давайте нам рішення це. А подумати спочатку про те, що я хочу. Це, знаєте, це як формулювати навіть бажання з цієї точки зору. Як би це не звучало, можливо, примітивно, але коли ти це для себе формулюєш, коли ти все це візуалізуєш, воно і наближається. І справді, я в це, чесно кажучи, вірю, тому що сама мала... Я ж зараз навіть не в Україні, я з дитиною поїхала в країну, про яку я мріяла колись десь, можливо, на пенсії пожити. І зараз я вам потім розкажу, де саме. Але я ж кажу, що це називається «не доформулювала бажання», тому що не зараз, не так, і не тоді, і, можливо, знаєте, і взагалі не тут. Але тепер вже я розумію, тепер вже маю цей досвід, і тепер щодня прокидаюся і дивлюся, коли це вже я можу привезти дитину додому і себе. Да, це психодрама мільйонів українських жінок. Я поділяю це. Я це поділяю, і моя молитва просто з кожною з вас. З кожною з вас, буквально кожного дня, вірте мені чи ні. Да, просто я як Але мужчина, ми почали з того, дякую, що треба формулювати, що треба відповідати собі самим. Так. Є. Треба формулювати, я тільки одне уточнення зроблю, це моє персональне. Треба формулювати не своє бажання, я своїх бажань боюсь, тому я їх не формулюю. Тому що мої бажання, вони всі або глибоко аморальні, або вони переслідуються карним статутом, або це не подобалось ніколи моїй світлої пам'яті дружині Марті. Так що я дуже обережний своїми бажаннями. Мої бажання стосуються країни. І моє бажання одне зводиться до того, щоб мільйони людей, я бажаю цього, сказали би собі, в першу чергу, що Україна є невідчужувана власність нас всіх, яку не можна продати, закласти, розпиляти, ніяк. Вона є невідчужувана власність всіх, хто тут народився, всіх, хто є її громадянами тепер, і всіх тих, яких такі, як ви, приведете в це життя від таких, як ми. Невідчужувана власність, яка є вищою цінністю. І все в ній має бути підпорядковане лише одному завданню – розвитку і примноженню наших прав, які нам належать тільки за фактом нашого народження. Ну, або ми прийшли в українство, як це є таке слово в Америці, ну, забув, як воно називається, ті, які набувають громадянство внаслідок там якихось причин, а не по праву народження. От що я скажу. Невідчужувана власність, яка є вищою цінністю. І коли кричать «Україна понад усе», треба розуміти, який зміст стоїть за цими словами. Невідчужувана власність – інструмент нашого розвитку, і вона належить нам всім. В тому числі тим, хто загинув мученицькою смертю сьогодні в усіх цих українських бучах. От що я вам скажу. Погодитесь ви зі мною чи ні, не знаю, мені байдуже. Так, перемир'я. Тут я відсилаю до відомого кейсу історичного. Ви ще не поставили лайк? Ну, має бути соромно, принаймні. Не купили ще книжку за 1 гривню електронну на фолі мою? Мені сумно. Значить, перемир'я. Історик мені прокинувся, на борту крейсера Міссурі було підписано перемир'я з Японією. З Сполученими Штатами, ну, з країнами-альянтами, генерал МакАртур і, не пам'ятаю, Нікітченко, здається, був радянський представник.
Не пам'ятаю. Немає значення. Має значення, що мирової угоди між Російською Федерацією, Федерацією, вибачте, і Японією не існує до сьогодні. І вона є, між іншим, однією з небагатьох країн в світі, що буде мати далекосяжні негативні наслідки, в якої немає міжнародно визнаних кордонів. Перемир'я з Японією. Скільки років? Ага. Тепер тільки після початку чергового етапу знищення української держави і українського народу, який почався 24 лютого 22 року, японський МЗС збудився, і саме прем'єр-міністр і міністр закордонних справ сказали, ми не будемо вже казати, що це північні території, ми будемо говорити, що це окуповані території. Ну, там 5 островів і Південний Сахалін, половина. Так от перемир'я, як ви думаєте, можливо і про це, між іншим, Пісков сказав, що ми або досягнемо цілі цієї, хоча я до сьогодні не можу зрозуміти, які там були цілі цієї СВО, да? Або перемир'я. Це він сказав в інтерв'ю Sky News, здається. Ну, ви ж розумієте, як ми мусимо трактувати його слова, що ми або так відповзатимемо, або інакше. Сказати, які у нас цілі, це як сказати, у нас все по плану, як ми і думали, так воно і відбувається. І взагалі ми... Ну, да. І сказати, що Київщину і Чернігівщину ми залишили з власної волі, як і Сумщину і все інше. Тому, як жест доброї волі, навіть вони кажуть. Тому сказати, що ми досягли цілої спецоперації, це на той випадок, якщо буде очевидна поразка і треба буде закруглятися, знаєте. А сказати, що мирова угода, я трактую це лише таким чином, щоб закріпити на папері те, що буде досягнуто військовим шляхом. І не інакше. Катя, останній пункт в моєму списку був перемир'я. Да, що буде досягнуто станом на якийсь день. Перемир'я, знову ж таки, скільки у нас було цих режимів тиші, так званих там, згадайте на Донбасі, то хлібне перемир'я, якесь там першовересневе перемир'я, ще якесь перемир'я. Ми ж знаємо всі, як стріляли, і як гинули, і як були поранені українські люди. Я кажу, і військові, і мирні, і всі. Тому я не можу говорити ні про які перемир'я, так. Я хотів сказати, вибачте, я дурень думкою багатіє. Це я про себе. 67 891. У нас за 3 хвилини Назар Задирій, а потім прес-конференція президента і пані фон дер Ляєн. 890. Значить, у вас, любі друзі, є 3 хвилини для того, щоб на наших очах зробити 891, зробити 67 900. А за цей час, що у нас залишився до новин, ми з Катериною Петєніною, яку я, скажімо, дуже шаную, поважаю і милуюся, там 3 в одному. Шаную, поважаю, милуюся. Ми маємо 2 хвилини на те, щоб побажати щось нашим глядачам і слухачам. Вчора побажали тихої ночі. А що ми побажаємо сьогодні? 892, ще 8. Кать? Я би побажала віри, тому що зараз той період, коли дуже бракує цього, коли вже якісь останні краплини віри кудись ідуть, і якесь зневір'я з'являється у багатьох. Я дивлюся по знайомих, по собі. Так. Ви у мене з язика це зняли. Ми же перед Великодніми святами Архангел Гавриїл прийшов до цієї правдоподібно неписьменної молодої єврейської дівчини. Знаєте, пам'ятаєте, які перші він слова їй сказав? Не бійтеся. Вона ще не знала, що вона вагітна буде Спасителем світу. Він їй сказав: не бійтеся. І ці 2 слова змінили історію людства. Вона виносила дитину і народила її в природній спосіб. І її дитина змінила історію людства. Подобається це комусь? Не подобається.
Було, не було, це історичний міф чи реальність – це 12-те питання. Але відсутність страху в маленькій єврейській з мізерної родини правдоподібна дівчина змінила історію світу. Я би побажав всім українцям, і собі, і вам, моя дорога і шанована колега, не боятися. Ми вже перемогли. На цій дорозі до остаточної перемоги, на жаль, буде багато горя і багато руйнувань. Але ми повинні позбутися страху. І це нам дає наша віра в Україну і в Збройні Сили України. Дякую, Катерина Петєніна. І в українських Дякую вам. жінок. В Україну, в українські Збройні Сили і в українське жіноцтво. Дякую вам. Назар Задарій. Дякую вам. А після випуску новин прес-конференція президента і голови Єврокомісії. Шановні пані та панове, присутні, гості, журналісти. Перш за все, я хочу вам всім подякувати за те, що ви самі по собі герої. Ви, пані президент, всі наші гості, пан Борель і всі ви, шановні журналісти, за те, що ви знаходитесь сьогодні в Україні. І це велика підтримка нашого народу і велика підтримка нашої перемоги. А вона точно буде перемогою України в війні проти Російської Федерації. І я вдячний вам дуже за сьогоднішній приїзд до нас. І я вдячний вам за поїздку до Бучі. Це дуже потужний сигнал. Говорить про те, що Україна і Європейський Союз разом. Разом у боротьбі за справедливість, за гідність, боротьбі за цінність нашого життя, цінність людського життя. Це підтвердження того, що ми будемо працювати разом. Ви знаєте, я хочу і можу сьогодні сказати багато важливих речей і на папірцях, але давно не бачили стільки людей. Це важливо, повірте мені, для кожної сім'ї українця, для кожного українця і для всіх наших дітей, які точно бачать своє життя в майбутньому, в нашій Україні, майбутній Україні, такої самої міцної, яка вона є зараз, але майбутнє в Європейському Союзі. Ми сьогодні дійсно багато про це говорили з Урсулою, вибачте, але ми давно вже знаємо один одного, і тому можемо дозволити собі так говорити. І я хочу подякувати за всю цю підтримку впродовж всіх цих років. Я вдячний вам. І це дуже важливо. Важлива підтримка. Тому що ціль чи мета бути в Європейському Союзі найважливіше, що ми поділяємо одні ті самі цінності. І саме за них ми боремося, за свободу, за права наших людей, право вибору, право захищати, жити, народжуватись і жити довго. І це дуже важливо в нашій свободній державі. Друге, я хотів би вам подякувати за фінансову допомогу. Вона для нас дуже важлива. Сьогодні, коли наші підприємства, на жаль, через російських загарбників, через всі ці авіаудари, ракетні удари по наших заводах, по наших компаніях, по наших підприємствах, через все це сьогодні держава економічно ще не працює. Але я знаю, що ми всіх переможемо і точно буде працювати. І на цій дистанції саме тут поруч є країни Європейського Союзу і керівництво Європейського Союзу. І тому ця фінансова підтримка сьогодні, коли економіка поки що не працює, вона дуже важлива. Третє – це зброя. Скажу чесно, я хочу подякувати, ми про це детально говорили, фінансова підтримка, яка направлена на зброю. Я не хотів би, як президент ліберальної мирної держави, говорити сьогодні багато про зброю. Але сьогодні ми боремося за наше життя, за нашу свободу, за нашу
територіальну цілісність і найголовніше за всіх наших людей, бо це і є скарб, як всі вже бачать, це і є наша міцність і великий скарб української історії. Тому я вдячний за фінансову підтримку щодо можливості захищати нашу державу. А вже ж я хочу подякувати за ту потужну санкційну політику. Дякую всьому світові, дякую Європейському Союзу, Урсулі фон дер Ляєн. Я вдячний особисто за 5-й санкційний пакет, але вважаю, що цього замало. Вони у нас дуже багато всього забрали. Вони у нас забрали і території, і людей. Ми зможемо повернути території і не зможемо повернути людей. І за все це буде велика, впевнений, велика чесна відповідальність. Тому прошу нам допомагати своїми санкціями, і вони повинні тільки нарощуватись. По-іншому Росія нічого і нікого не хоче чути. Ну це якщо коротко. Слава Україні! Дякую. Statement by the President of the European Commission. Thank you very much. Красно дякую, пане Володимире. Дякую за те, що запросили. І я хочу від самого початку висловити своє співчуття тим родинам, тим дітям, тим невинним людям, що зазнали нападу на Краматорську, на вокзалі. Це жах, це страхіття. Я хочу сказати, що я глибоко співчуваю тим людям і тим родинам, що намагалися евакуюватися. Я сьогодні почала день від відвідання Бучі, тому що, перебуваючи в Бучі і бачивши на власні очі те, що сталося, я можу сказати, що наша людяність дістала виклик у Бучі. І цілий світ тепер голосує за те, щоб виключити Росію з Ради з людських прав. Це виклик усій світовій громаді, і це, безперечно, такий вирішальний момент. Це момент, коли нам треба думати і боротися, намагаючись дістати відповідь на питання. Оці жахливі руїни, чи це переможе, чи переможе наша людяність? Чи автократія домінуватиме, чи демократія вестиме перед на перспективу? Чи право сили стане правилом, чи правовладдя? І ось що стоїть на кону у цій війні. Так, Росія розпалила цю війну, але йдеться про більше, ніж напад на Україну. Є велике питання, глобальне питання, що ми розв'язуємо. Ваша боротьба – то наша боротьба з цієї причини. І сьогодні в Києві я хочу вам передати звістку від Європейського Союзу. Ми на вашому боці. Ми стоїмо пліч-о-пліч з вами. І, дорогий Володимир, я хотіла вам про це сказати і вам, і вашому народові українському. Ми дуже багато обговорили практичних тем, те, як ми можемо посилювати європейську підтримку Україні. Ми ніколи не можемо зрівнятися із жертвою українського народу. Ніколи не зможемо зрівнятися. Але ми мобілізуємо нашу економічну потугу для того, щоб Путін заплатив дуже і дуже високу ціну. Ми сказали це своїми санкціями. 5 хвиль їх було, безпрецедентних. Готується ще нова хвиля. Ми тепер переходимо до системи розгортання санкцій. І ці санкції б'ють по Росії. Експорт на 71% упав, інфляція на 20% піднеслася в Росії, певність у бізнесі на найнижчому рівні від 95-го року. І найліпші тікають з Росії, вимиваючи мізки. 700 уже компаній, що пішло з Росії. Найліпші, найпередовіші. До того члени ЄС вже заморозили 225 мільярдів активів приватних у Російську Федерацію від початку війни. Те, що є в Європейському Союзі. Отже, є економічна, фінансова та технологічна стагнація
загнивання, якщо Росія зазихає на європейське майбутнє. Ми з вами, ви бороните свою країну. І ось моя друга думка. Українці несуть смолоскип свободи. Для всього демократичного, для всього вільного світу ми надсилаємо зброю до вашої країни від ЄС. 1 мільярд уже дали на закупівлю зброї для Збройних сил. І більше буде. Про це скаже наш високий представник. І ми дамо змогу українським воякам битися за українську свободу, європейську свободу, бо ви б'єтеся за всіх нас. Третя тема, що ми обговорили, це справді посилення нашої фінансової підтримки Україні. Сьогодні ми 1 мільярд євро даємо цієї підтримки, що складається з 3 шарів, так би мовити. Поки ми говоримо, 120 мільйонів уже переказуються на бюджетну підтримку. Ми 330 з екстреного пакету надамо. І третє – це макрофінансова підтримка 600 мільйонів євро. Четвертий пункт – те, що ми обговорювали. Українські біженці мають тимчасовий статус у наших кордонах, переховуючись від війни. Ми за них подбаємо, Володимире, запевняю вас, аж поки вони не зможуть безпечно повернутися додому вільного, незалежного, квітучого дому України. Ми зробимо все, що зможемо, щоб вони мали житло, медичне обслуговування, школу і працю. Тому що великий український народ заслуговує на це і ні на що менше. Джастін Трудо, завтра ми разом будемо на спеціальній церемонії в Варшаві. Це кампанія, що називається «Будьмо разом з Україною», «Stand up for Ukraine». Це для внутрішньопереміщених осіб, ми збираємо кошти поза межами біженців. І це ще одна річ, що показує, Україну підтримує цілий світ. Безперечно, поки що це на ближчий час. Ми говорили на подальшу перспективу буде відбудовчий фонд. І ось ви сказали щось таке, щоб поєднати в пари окремі регіони, окремі муніципалітети для відбудови України. І нарешті ми з вами у ваших мріях про Європу. І я хочу сказати, Володимире, дуже виразно. Україні місце в європейській родині. Ми чули про це дуже важливу заяву від цілого вашого народу. І ми даємо вам позитивну відповідь на ваш запит. У цій течці є дуже важливий етап вашого приходу до цієї родини. Тут підстава для наших дискусій ближчими тижнями. Тут ми маємо перехресні стежки. Ваша дорога до Європейського Союзу починається, уже впевнено, це близька стежка. Я передам вам зараз цю теку. Це такий опитник, тут питання, треба дати на них відповідь. Це такі формальні рекомендації, це Європейський Союз Раді дав такі рекомендації. Ми цілодобово, цілотижнево підтримуємо технічно ваші відповіді. Ми знаємо вас віддавна, уже останніми роками. Отже, це не буде, як звичайно, роками тривати, а це триватиме тільки тижнями, якщо ми спрацюємося, як то кажуть. Отже, дорогий Володимире, передаю вам урочисто цю важливу теку із анкетою на вступ до ЄС. Ми вам за тиждень на все відповімо, Урсуло. Дякую, пане президенте. Не бійтеся тої анкети. Тут ми на багато питань відповімо разом з вами. Дякую за те, що дали мені слово. Пане президенте, я зворушений глибоко від того, що я бачив, того, що я почув,
і що я відчув сьогодні. Безперечно, ми бракне нам слів, але ми можемо сказати дві слова. По-перше, це поразка, величезна поразка російського війська, тому що вони нахопилися на вашу мужність і сміливість. Друге, це жах. Жах нападу на цивільних людей, вбивства цивільних, без всякого розрізнення між ними. І отут присутність перед лицем цих воєнних злочинів ми будемо вам допомагати, вашому генеральному прокуророві, надати докази Міжнародному карному кримінальному судові. Наше завдання, головне, місія тут вже працювала у нас перед війною, тепер вони розгортатимуть усе, що мають, технічне знаряддя, інструментарій, щоб вам допомогти цілковито. І 7 мільйонів євро на те, щоб вам допомогти тут. Наша делегація повернеться до Києва. Це важлива вістка, я хотів би оголосити про це. Ми повертаємося. Представництво ЄС в Україні буде. І також за нами слідуватимуть, я певен, посольства Європейського Союзу. Дуже важливо наголосити, ви б'єтеся за нас, ви воюєте за нас, як сказала пані президент. І найменше, що ми можемо зробити, це дати вам зброю. Ви зібрали оплески з усього світу. По багатьох парламентах виступали і була овація. І я хочу приєднатися до цієї овації, але овація – це не те, що потрібно найбільше. 1 мільярд євро на зброю, як було сказано. Це вже крилата фраза. 500 мільйонів додамо ще. І ми зробимо все, що змога на те, щоб ці ресурси були відповідні до ваших потреб, щоб ви дістали ту зброю, що вам потрібно, щоб опиратися, щоб битися і щоб перемагати. Дякую. Дякую, шановні журналісти. Маєте можливість на кілька запитань. Ваше, будь ласка. I'm Lorenzo Attianese. Лоренцо Атеніза, Анса, пресова агенція Італії. До пані Урсули. Ваша мета, щоб український запит на членство, ви маєте цей запит передати Раді влітку. Якщо буде і далі війна в цей момент, триватиме війна, тоді конфронтація між Європою об'єднаною і Росією неминуче. Чи ви готові до того? І питання до пана президента Зеленського. Смерть і тортури. Ви хочете, щоб був міжнародний розслід з кожного боку, щоб весь світ побачив, що діялося, і щоб покласти край змові проросійській проти людей, проти народів. Я цілком переконана, що Україна переможе в цій війні. Демократія, свобода нарешті переможуть у цій війні. І право кожної країни визначати своє власне майбутнє. І так ми працюватимемо разом з Україною для того, щоб відбудувати Україну. Для того, щоб відбудувати, це означає величезні інвестиції, реформи. І це все сформує дорогу до Європейського Союзу для України. Ваше запитання, якщо можна. В чому саме запитання? Я зрозумів, що у нас є міжнародне слідство разом з нами. А в чому запитання було? Чи погоджується Україна на те, щоб, наскільки я розумію, злочини військові з обох боків були об'єктивно і неупереджено розслідувані? Дякую за запитання. Всі повинні бути рівними перед законом. І Україна завжди підтримувала саме
такі речі. У нас немає, як у Російської Федерації, такої вертикалі, щоб впливати на ті чи інші суди. І ми не можемо впливати на будь-які міжнародні суди, тому що ми будуємо демократію в нашій державі і не хочемо. І навіть якщо б ми змогли би, ми б не хотіли би це робити. У нас незалежний суд, тому ми цього не будемо робити. Але я впевнений в послідовних діях Збройних сил України. Я знаю, що відбувається. Все повинно бути справедливо за законом, але тим не менш війна йде на нашій території. Ми не воюємо на території Російської Федерації. Ми не приходили на чужу територію. Ми не вбивали цивільних людей Російської Федерації або навіть Білорусі. Чому я сказав Білорусі? Тому що ви знаєте, з чого почалося повномасштабне вторгнення ще 24 числа, з ракет, які полетіли саме з території Білорусі. І цьому є всі докази, починаючи від свідків до відеофрагментам. Тому моя відповідь дуже проста. Ми завжди жили за законом і будемо жити за законом. Але в цій війні ми розуміємо, хто ворог, хто її почав, і точно ми розуміємо, хто її переможе. Дякую. Сергій Сидоренко. Українська правда. Thank you. Сергій Сидоренко, European Правда. Дякую, Сергій Сидоренко, Українська Правда з України. У мене є питання до президента фон дер Ляєн щодо нашого шляху до членства у Європейському Союзу. Деякі аналізи свідчать про те, що ми можемо очікувати рішення щодо нашого статусу кандидата навіть цього літа. Наприклад, під час саміту у червні. Чи ви поділяєте цей аналіз? Чи це можливо досягнути? І чи ви очікуєте, що ми можемо стати кандидатом на членство, поки ведуться бойові дії? Я говорю навіть не про членство, а саме про статус кандидата. Тобто, чи залежить початок переговорів від припинення бойових дій, від того, що Росія вийде з території України? Кілька слів про процес. Як це зазвичай відбувається? Після того, як країна подає заявку, Рада Європейського Союзу приймає рішення про те, що комісія повинна видати свій висновок. Зазвичай на це йдуть роки. У випадку України ми говоримо про тижні. Ми передали наш опитувальник. Цей опитувальник буде заповнюватися у перемовинах між Україною і Європейським Союзом. Це буде картина, що відбувається в країні, чи країна відповідає копенгагенським критеріям. Зазвичай на це йдуть роки. А ми домовились і взяли на себе зобов'язання, що ми будемо працювати над цим важливим кроком для того, щоб отримати всі відповіді на ці детальні запитання. Йдеться не про одне питання, яке визначає наш висновок. Є дуже багато питань, на які треба відповісти, і ми хочемо працювати пліч-опліч для того, щоб змалювати картину країни і шляху до Європи. І після цього комісія видає свій висновок, який насправді є рекомендацією для Ради Європейського Союзу. І після цього Рада вже приймає рішення щодо наступних кроків. Тому ми маємо дати нам шанс, щоб ми разом працювали над цим кроком. І з розумінням того, що це надзвичайний шлях, по якому йде Україна. Яким би не був результат, Україна пройшла. Перед Україною лежить дуже великий шлях відновлення, тому що Україна нахабно руйнує інфраструктуру України, міста України. І тому ми хочемо працювати разом з вами для того, щоб реформувати Україну, відновити Україну. І це у позитивному смислі визначить шлях України до Європейського Союзу. ЦДФ Кетрін. Катрін Ангіхоф із німецького телебачення. Пане президенте, у мене таке питання. Який найважливіший запит у вас є до пані фон дер Ляєн? І чи ви змогли досягнути цієї цілі?
У мене багато питань. І так просто ми Урсулу фон дер Ляйн з одним питанням і з однією відповіддю точно не відпустимо. Раз вже вона приїхала в Київ, то ми будемо приймати пані президента, як ми завжди приймаємо. Багато питань, багато відповідей. Але, якщо чесно, у нас атмосфера розмови, атмосфера діалогу і відносин між Україною і Європейським Союзом, я вважаю, найкраща, яка була за багато років. На жаль, я повинен констатувати, що це, перш за все, через війну. Війна об'єднала, як і Україну повністю, наш народ з владою, з усіма. І тому Україна така міцна. І так само я вважаю, що ця війна, на жаль, вона принесла багато жертв. І навколо цього, для захисту України і українців, я вважаю, ця війна об'єднала і Європейський Союз, і в цілому світ. Тому я думаю, що ті чи інші питання, їх багато, на них, на всі ми точно знайдемо з Євросоюзом і з країнами Європейського Союзу. Ви з німецького телебачення? Так, ви сказали. І з Німеччиною також ми знайдемо. Просто треба час. І найголовніші речі зараз нам бути об'єднаними. І навіть коли лідери тих чи інших країн трішечки гальмують ті чи інші процеси, народи всіх держав Європейського Союзу, те, що я бачу, і те, що я відмічаю, і те, що ми всі бачимо, українці, перш за все, питання не в мені, перш за все в нашому народі. Ось всі ми бачимо, як люди, які виходять на вулиці, виходили на площі всіх міст, до речі, Берліну, і коли люди були об'єднані заради України і на підтримку України. Ось це сталося через цю війну. І тут треба перемогти. Перемогти політику Російської Федерації, саме політику такої агресії до людей України. І до людей України це значить до людей Європи, тому що у нас однакові цінності. І тому питання щодо санкцій, які ми сьогодні обговорювали, це питання дипломатичної зброї Європейського Союзу проти агресії будь-якої держави. Сьогодні, на жаль, у нас є ворог і є агресія такої держави, яка хоче забрати і окуповувати чужі території. Тому я вважаю найпотужніше, щоб всі санкції були не поверхньо, а глибоко розроблені, продумані і доведені до кінця, щоб Росія не могла обходити ті чи інші санкції. Так, єдині новини. Сьогодні під час удару по вокзалу Краматорська загинуло десятки людей, отримали поранення, десятки мирних людей, які просто хотіли евакуюватися і врятувати своє життя. Кожен новий воєнний злочин Російської Федерації віддаляє і нас, і світ від думки про можливість варіанту просто домовитися. Пані Урсуло, пане Жозеп, чи бачили ви відео з Краматорська? І якою, на вашу думку, має бути реакція лідерів європейських та світових країн? І щодо санкцій, постійні представники Євросоюзу погодили 5 пакетів санкцій проти Росії, зокрема, йдеться про повну заборону будь-яких транзакцій в Євросоюзі 4 російських банків, ембарго на імпорт вугілля з Росії та заборону захід у порти російських кораблів. Коли і, головне, чи у повній мірі будуть застосовані всі санкції. Ми дякуємо і дуже цінуємо за підтримку і глибоку солідарність Євросоюзу і країн-членів. Проте для нас дуже важливо питання. На початку війни, пані Урсуло, ви заявили, що Україна має стати членом Євросоюзу. Чому досі наша держава лише на словах у європейській сім'ї? Дякую. Як ви бачите, ми працюємо над цим,
І процес вступу, звичайно, означає юридичні кроки, які мають бути зроблені. І ми маємо дуже успішний приклад такої співпраці. Що стосується санкцій, ви праві, дійсно було 5 пакетів санкцій. Вони дуже тяжкі і вони значно більше б'ють по Росії, ніж по нас. І Росія, звичайно, намагається маневрувати, спробувати обходити санкції. Тому надзвичайно важливо, щоб ми зберігали пильність і постійно посилювали з часом ці санкції, тому у нас така розроблена спеціальна система відслідковування санкцій і закриття різноманітних прогадин для того, щоб їх не можна було обходити. Ви говорили про російські кораблі. Ми прийняли рішення про те, що судна під російським прапором більше не можуть заходити до європейських портів. Ви говорили про інші санкції, наприклад, що стосується банкового сектору. Ми намагаємося також, вивчаємо питання, як ми можемо вдарити по Сбербанку. І також вивчаємо питання відносин, які існують в економічній і фінансовій сфері з Росією, для того, щоб ми піднімали ціну для Путіна, яку він платить за цю звірську війну. Ви запитали про удар по невинних людях, які чекали просто на поїзд. Я бачила відео і фотографії після цього удару. Це просто жахливо, коли ми побачили і жінок, дітей, по яких вдарила Росія. І це просто неможливо повірити, те, що відбулося. Тому надзвичайно важливо, щоб весь світ виступив проти цього. Саме через це Росії було виключено із Ради ООН з питань прав людини. І кожна країна має стати і заявити про те, що це неприйнятно і що це буде мати наслідки для світового порядку і того місця, яке займатиме Росія у цьому світовому порядку.